Скульптуру «Вдячність» створив харківський скульптор Володимир Райченко. Вона стала своєрідним центром експозиції першого в Україні музею АТО «Шляхами Донбасу». Вуличну виставку відкрили 25 травня. І дотепер усі 400 експонатів були у порядку. Але 28 вересня невідомі поцупили частину згаданої скульптури – яблуко, яке було символом вдячності маленької дівчинки сміливому солдатові. Наразі відео з камер спостереження включили у справу, за якою відкрито кримінальне провадження. Вчора в дежурну частину соборного відділення поліції поступило сообщение, що в музеї АТО на проспекті Яворницького повреждена скульптура благодарності. Так, по даному факту открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 194 Уголовного кодекса Украины. Это умышленное повреждение или уничтожение имущества. На сегодняшний момент проводятся все необходимые мероприятия для того, чтобы найти человека, который это совершил. Ему может грозить от штрафа и до лишения свободы на срок до 3 лет. Навіщо зловмисникам знадобилося яблуко, можна лише здогадуватися. Нажитися на артефакті буде важко. Скульптура створена зі сплаву латуні, а його у Дніпрі купують у середньому по 55 гривень за кілограм. А от, власне, для музею, його ініціаторів та всіх причетних до подій на Сході України цінність латунного яблука та всієї композиції вимірюється не грошима. Тож, якщо у вандалів раптом прокинеться сором і сумління, можна просто повернути поцуплене на місце. Я, звісно, хочу обратитися до всем, кто может увидеть наш сюжет, что если вы дома у себя вдруг заметили такое яблоко, то мы призываем все-таки вернуть его на место, потому что это часть нашей истории уже, это часть нашей экспозиции, и ну, все-таки, наверное, надо восстановить то, что было. Звісно, будити сумління варто було раніше, до відкриття карного провадження. Втім, явка з повинною набагато пом'якшить покарання. Марія Козлова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.